эвакуация, это все было. Молодец, Сережа, все. Другий раз на світ нарадився. Там темно, нічого не видно. Ну, окна, всі стекла, все повилітало. Нічого нет. Хоть живы остались. И дух. Давай, что, спасибо, Господи. Внимание всем подразделениям, работающим в городе Харькове. Приближается воздушная цель. Время подлета до 5 минут. Цивільна евакуація – це житловий будинок, який ви бачите, і тут перебували люди, вони в шоковому стані зараз знаходяться. Що стосується шахеда, то тут був один прильот шахеда, і потім, коли почали працювати працівники ДСНС, Національної поліції, то був повторний прильот шахеда.